Ринкові ціни чи політична гра? Що буде з тарифами на комуналку восени? Збагачення задарма та VIP-квартири депутатів? І що робити, якщо вашу посилку затримали на пошті? Це проєкт «Копійка до копійки». Відстежуємо, чи закінчилася епоха бідності в Україні. Гірка правда про тарифи на комуналку. Влада обіцяє людям стримувати платіжки через коронавірус і кризу. З одного боку, це добре, бо населення справді збіднішало. З іншого, очікувана поблажка тимчасова лише на кілька місяців. І в реальності може додати аварійності у комунальному господарстві. Не буде грошей, щоб підготувати мережі до зими. Яких платіжок очікувати на осінь і хто все ж таки заплатить за низькі тарифи, вивчала наша знімальна група. Традиційного стрибка тарифів на комунальні послуги цієї осені не буде у більшості регіонів. Насамперед, це стосується водопостачання. У Києві водоканал відмовився від запланованого подорожчання на 20%. Так вирішили на громадських обговореннях. Міський голова, який чітко висловив думку громади, зазначив про те, що в зв'язку з економічною ситуацією, яка виникла в зв'язку з карантином, це не на часі. Рішення про заморожування тарифів ухвалюють на місцях, хоча вони й так занижені, а сплачувати їх доведеться все одно за рахунок населення. В 80% міст тариф на воду і на тепло не покриває собівартості. І міста їх дотують в величезних об'ємах з міського бюджету. Це означає, що просто місто мусить витягнути. Київ не є єдиним містом, тобто в інших містах така ж біда. Це свіжий гідророзрив на магістральному водогоні Винники-Довга. Без води залишилося місто районного значення на Львівщині. Такі аварії звичні і не лише для водоканалів, а й для інших комунальних служб. Потрібно розібратися спочатку з якістю послуг, з тим, скільки крадеться на цих комунальних тарифах та інше, взагалі, куди йдуть гроші, які ми платимо, тому що частина цих грошей повинна йти на модернізацію, але модернізація у нас комунальна інфраструктура, вона не проводилась вже десятками років. У найближчі місяці не підвищуватимуть і тарифи на електроенергію для населення. У Міністерстві енергетики та захисту довкілля заспокоюють споживачів. Я хочу заспокоїти наше населення, яке має затверджений тариф на електричну енергію. Він незмінний вже з 2017 року. І як вже неодноразово наголошував прем'єр-міністр, ніхто не готовить рішення щодо підвищення. Однак розцінки на електроенергію для непобутових споживачів та її постачання все ж таки повзуть угору. З 1 серпня тариф «Укренерго» на передавання електроенергії збільшився на 54% до 240 гривень за ватт-годину. Здорожчання електроенергії тягне за собою й інші тарифи, насамперед на опалення. Тарифи на опалення у цьому сезоні мали б знизитися, бо дешевшає газ. Однак очікування нівелюються іншими витратами. Дороге транспортування газу, електроенергія та ще й підвищення зарплат. Сама ціна палива ближче до морозів теж буде змінюватися. Вартість газу на коротких контрактах буде мінятися дуже часто, може мінятися кожного місяця. І відповідно ці перерахунки треба буде робити постійно. Таким чином може виникати ситуація, за якою споживачам будуть виставлятися досить такі усередині рахунки за усередненим тарифом і буде здійснюватися перерахунок після закінчення опалювального сезону. Так само переглядатимуть і фінансування субсидій. Як правило, витрати на субсидії за комунальні послуги щороку коригують у бік збільшення, зауважують експерти. І все це за рахунок українців. Потрібно провести спочатку взагалі інвентаризацію всіх тарифів, того, скільки платить населення і за що воно платить. Необхідно, щоб ці тарифи були прозорими. Треба подивитися, що входить до складової кожного тарифу, для того, щоб ми могли зрозуміти, де воно адекватне, де це неадекватне. Платіжки за комуналку – тягар для багатьох українських сімей. Анастасія – молода мати з дитиною, винаймає житло у столиці. Сплачуємо ми за комуналку половина вартості орендованої квартири, що б'є по бюджету сімейно. Приходиться в дечому себе ущемлювати. Ще коли є маленька дитина, це, звісно, зовсім інша справа. Ще гірша ситуація у вдови Айшат. У неї на руках троє дітей, одне маля з інвалідністю. Навіть при мізерній допомозі держави витрати на одяг
послуг, їжу, ліки та ще й комуналку – непідйомні. Пособие по інвалідності на дитину 1600 гривень мені платять, плюс 400 гривень за те, що как бы, по уходу. У мене є пенсія по утері кормильця 2400 гривень і на третього дитину 1700. Общая сумма где-то получается 6100 гривен в месяц. Сам можешь там на хлебе и воде, а ребенку этого не объяснить. Никто не поймет, что такое плакать по ночам, потому что нет у детей еды. Хто через це не пройшов, тут не пойме. До речі, малозабезпечені сім'ї та пенсіонери навіть у скруті дисципліновано сплачують за комунальні послуги. Портрет злісного неплатника зовсім інший. Як правило, це люди, які мають кошти. У них по декілька машин, по декілька квартир. То хтось там зареєстрований, хтось проживає, там зробили хостели. І лічильники не встановлюють, одна людина зареєстрована. Днями Центр протидії корупції опублікував дані із профайлу заступника голови Офісу президента Олега Татарова. У 2017-му «Київенерго» намагалося стягнути з нього 28 тисяч гривень боргу за опалення та гарячу воду. Але той відмовився платити і вимагав врахувати, що він користується субсидією. При цьому Татаров у тому ж 2017 році заробив близько 4 мільйонів гривень і купив «Мерседес» за мільйон. Ще раніше історія із заборгованістю за комуналку була пов'язана з колишнім прем'єр-міністром Олексієм Гончаруком. Упродовж 2011-2015 років його родина не закрила платіжок на 21 тисячу гривень. Далі у програмі – дальнобійники про українські дороги, дармові гроші від коміків і втрачені посилки. Президент Володимир Зеленський особисто кинув виклик далекобійникам, які руйнують дороги на перезавантажених фурах. Цього разу під час візиту до Запоріжжя глава держави заявив, що треба вдосконалити роботу Укртрансбезпеки та встановити більше контрольних вагових пунктів. Чи насправді посилили перевірки на автомагістралях і наскільки це впливає на якість доріг, ми розпитали у далекобійників. Ну, повністю, тотальний контроль, повністю все перевіряє. Так, ну, мабуть, паралельно з цим треба було і дороги ремонтувати. Хотілося б краще. У нас доріг немає, у нас є направлення. Направлення, так. Ми перегрузів не беремо. От, в мене, в принципі, до кого б не встраювався, я перегрузів не беру. Ну, є що беруть. А беруть за чого? За хазяїна. Хазяїн заставляє, водитель везе. Я вам скажу, я навіть останнє час робив в АТП, і нас відправляли на Росію. То навіть там центральні дороги. Лучше, чем у нас набагато. У нас немає доріг. Просто немає. У нас залишилося 5 доріг в Україні, по яких можна їздити. Це траса Київ-Чоп, Варшавська траса, траса Київ-Харків до Полтави, Одеську можна назвати, що їхати, ну і Московська траса. Все, більше немає доріг. Чесно вам сказати, обычные машины, шторы, которые вот такие маленькие, они не перегружаются. Перегружаются именно зерновозы, у которых отменили уже, их нельзя свешивать, правильно? Какие побажання щодо якості доріг? Ну, хотя бы хоть качественно делали, а не так, как у нас без армировки, без ничего делают. Это буквально на пару лет и все опять развалится. Та хай важить. Ми не перегружаємо. А хто, скажіть, на вашу думку, перегружає і чому? Зерновози. Чому? Вони кортом платять гроші, розумієте, чим більше. Ну, чим більше тон везеш, чим більше йому платять, розумієте? Угу. Йому на дороги розумієте? Багатомільйонну корупційну схему задокументували на Укрзалізниці. Службовці крали гроші там через закупівлю паливно-мастильних матеріалів. Це лише один з численних варіантів наживи для можновладців. Треба ж звідкись брати гроші на красиве життя. Золотожилу для українців знайшли колишні колеги президента Володимира Зеленського із 95-го кварталу. Йдеться не про відкриття нових робочих місць або проєкт розвитку якогось виробництва. За старою традицією шоумени пропонують отримати немалі гроші. Ну, майже з повітря. 50 тисяч гривень і не обов'язково смішити коміка. Дальше. Три приза по 100 баксов, как говорится. Три по 100. Ой, благодарочка. Масті і фарту, девочки, мальчики. Під відео з коміком інформація про акцію з нібито гарантованою грошовою винагородою та лише захоплені коментарі про миттєве збагачення. Щоправда, звідки такі гроші задарма не роз'яснюються. Не ведіться на эту шнягу. Это аферисты. Я на данный момент ничего не разыгрываю, денег не раздаю.
Хоть і хотілося б, звісно. Дивні справи з винагородженням виявили також в іншій сфері, де зовсім не до жартів. Від початку президентства Володимира Зеленського міністр внутрішніх справ Арсен Аваков роздав 335 одиниць нагородної зброї. Кому саме, не розголошується. Цікаво, що на запит агентства РБК «Україна» до Міноборони було вказано, нагороджувати вогнепалом може тільки глава держави. При цьому у міністерстві немає даних про винагородження цивільних або службових осіб, відзнаку президента України іменна вогнепальна зброя. До слова, раніше від глави МВС Арсена Авакова такі відзнаки вручили багатьом впливовим особам. Наприклад, олігарх Ігор Коломойський отримав штурмову гвинтівку, екснардеп Олег Ляшко – пістолет-кулемет, а експрем'єр Арсеній Яценюк – раритетний кулемет «Максим». Не гребуть грошима із державного бюджету народні депутати. Беруть компенсацію за оренду житла у столиці. Від початку нинішньої каденції понад 30 мільйонів гривень. За рік роботи за грошовою допомогою звернулися 170 депутатів. Половина з них – слуги народу. За законом, держава мусить їм видавати на житло 20 тисяч гривень на місяць. Навіть якщо депутати – корінні кияни та мільйонери. Статки цих парламентарів вивчали у слідство інфо. Найбагатшим виявився Анатолій Урбань із депутатської групи «За майбутнє». Власник біткоїнів на понад 700 мільйонів гривень та 20 мільйонів гривень готівкою. У декларації депутата автопарк з Бентлі, золоті годинники, діаманти та картини. Від держави Урбанський отримав 196 тисяч гривень на оренду житла у Києві. Раніше публічно пояснив. Закон України про статус народного депутата не дає мені можливості работать на еще каких-то смежных работах. И те деньги, которые я смог собрать, я их собрал. Поштові пересилання насамперед міжнародні – одна з найпопулярніших послуг для українців. За півроку лише на київській митниці оформили понад 17 мільйонів штук таких посилок. Здавалось би, що може бути легшим – замовив і все. А от і ні. У дорозі можуть пошкодити, затримати або взагалі загубити пересилання. Що робити, якщо посилка не дійшла? Пораду у рубриці «Вижити в кризу». Ксенія замовляє одяг дитині у Європі. Каже, там на сайтах дешевше. Однак останнього разу куртка так і не прийшла, дитина залишилася без подарунку. Замовляли посилку з Британії, було повідомлення про те, що вона надійшла в Україну, але на українській пошті ми її вже не отримали. Вони сказали, що ні, такого не було. До речі, загублені з тих чи інших причин посилки складуються у перевізників, а потім продаються на аукціоні. Це мій перший опит, і я вперше покупаю посилку на почті. Этот человек не получил посилку. Она отправилась обратно в Великобританию, и там ее тоже не получили. Таким образом, эта посилка потерялась. Поштові відправлення до вручення адресату є власністю відправника, і оператор несе за них повну відповідальність, нагадують юристи. Якщо раптом річ загубилася, зверніться до поштового відділення із заявою про розшук. Якщо у людей є ісходна інформація, будь-яка квитанція, чек, фіскальний чек, службовий чек, про те, що вони замовили послугу, документи є підтвердженням, що ви виконали в односторонньому порядку взяті на себе зобов'язання. Інша сторона, постачальник послуг, тепер потенційно відповідач у судовій інстанції. За втрату посилки з оголошеною цінністю відшкодування встановлюється у розмірі цієї суми, а також вартості послуг поштового зв'язку та штрафу 25% від їхньої вартості. За склад водій, який перевозить, той, хто охороняє матеріальні цінності, охоронець, сама юридична особа, яка взяла на себе відповідальність надавати послугу таку, як доставка, і та особа, яка надає в оренду самі бокси, склади, тобто відповідачів у позивача, у людини, яка чимось невдоволена, буде мінімум 5. У разі незгоди з розміром пропонованого вам відшкодування, треба звертатися до суду. З вересня зміняться правила щодо кредитних лімітів на картках. Банки повинні будуть заздалегідь інформувати клієнтів про кредитний ліміт чи його зміну, а також вказувати його окремо від власних коштів клієнта, щоб не було несвідомого користування кредитом, роз'яснюють у Нацбанку. Тим часом на валютному ринку цього тижня, як кажуть трейдери, події розвивалися загадково. Коливання на валютному ринку посилилися і після злету курс долара почав просідати відносно гривні.
І про пальне. Дизпаливо трохи просіло у ціні. Однак у дрібногуртовій закупівлі розцінки на бензини марок А92 та А95 незначно подорожчали. За підвищенням вартості палива лідирувала Тернопільська область. Редакція «Копійка до копійки» завершує свою роботу у цьому сезоні. Але журналісти 5-го продовжують стежити за змінами в економіці та як вони позначаться на гаманцях українців. Залишайтеся на 5-му і будьте інформованими. На все добре.